Сидячи спишемо. От дивись, коли 1 квітня завжди я йду кудись працювати, кудись виступати, у мене запитання. Вітати зі святом чи ні? Адже 1 квітня – це ж день дурака, в принципі. Ні, ну взагалі це залежить від того, що празднує. Ти можеш празднувати день дурака. Я лично праздную день юмора. Ребят, хто за день юмора?
веселим і забутим. Це перший крок у дорослі життя, перша п'ятірка в заліковій книжці, перший вдалий іспит. Земля дні і безсонні ночі, нові знайомі, які потім стають найближчими друзями на все життя. Перші досягнення та перемоги, це перше кохання та перші сльози, це неймовірні емоції та незабутні враження та хвилі. Студенти нашого коледжу є великими мрійниками. Як показує студентське життя, вони вміють уявити себе по-різному. Наприклад, відчувають себе зрано. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, все, що маю, всіх прошу. Раді вибору даної спеціальності. Які бувають викладачі з цікавими методами навчання. А у вас там помилка? Як бути викладачем на один день? І, звичайно ж, оригінально закрити пропуск можемо тільки ми. Я розумію, що я простий український студент. Але я вас кохаю! Так, Мусіщу, любов любов'ю, а до знову на перестачу! Петюш, навалі мені, будь ласка, портрет ідеального студента ВКВ. Ну, студент нашого коледжу буде ерудований, талановитий, красивий. Ну, як я. Буде подушний. Як я. І на кінець скромним. І було б непогано, щоб цей ідеалі ходив на пари. Ой, а можна подумати, що ви дівчата, ну ідеальні створіння. А чому би ні? Ага, особливо, коли на побачення збираєтесь. Дивимось. Ну, кохана, ти скоро. Та-дам. Ну, як тобі? Прекрасно! Ходімо на шість!
Сі, давай ще на дорожку присядемо. Тільки швидко. Баклажан. А, да, припи. Баклажан.
все, я пішов. Стоять! Ти думаєш, я тут зря сиджу? Я, може, як це, апостол Анатолій, братав храняю. Апостол Андрій. Так, що, друге? Ага. Андрій, як ви мудрець на Анатолій не писати? Все це те. Ну то дивись, в цій комнаті. Да. На третій стіні. Да. І зараз ти відкриєш очі і все. Ти моя, навіки, навсегда, вовся. Опа, мівіна, компот в стаканчиках. Владик, я, звісно, ізвиняюсь, а де устриці, де коньяк? Ні, ну Марічка, теж вибачаю. Oh, my God.
Насправді БКП не хоче тобі повертати мікрофон, я думаю, давайте ще раз поаплодуємо Бердичівський коледж промисловості. Що цікаво, чи є у залі учні, шкіл, ну тобто випускники, можете ви поаплодувати? У який з навчальних закладів нашого міста ви хочете вступити цього року, ви можете обрати. Тобто, якщо ви хочете навчатися в червоних бабочках, вступайте у БКП. Отак. БКП в час їм області, друзі. Якщо ви хочете вчитися в місті з Германом, йдіть в педагогічний коледж, так? Да? Ти ж у нас... Насправді, юмор, шутки, шутки. Отож, друзі, саме зараз оголошуємо на цій сцені Бердичівський педагогічний коледж. Відеосюжет, увага на екран. Бачимо обласки педагогічного коледжу Бердичева! Тому що тут посеред креативності, тут все по-сучасному.
Зараз же велика перерва. Колобок. Своєрідна візитівка медицини міста і області, заклад, у якому життя
сьогодні має три корпуси: сучасні кабінети, комп'ютерні класи, аудіо та відеотехніку, комп'ютеризовані читальні зали та бібліотеку. Дозвілля студентів забезпечують різноманітні громадські акції та музей історії українських рушник. Ви зможете здобути гарну професію і відчути всі перемоги навчання саме в нашому коледжі. Адреса медичного коледжу, місто Бердичі, вулиця Шевченка, 14, телефони 041-43-20216 та 20217. Ежегодно миллионы выпускников общеобразовательных школ всей страны выбирают вуз, которому посвятят следующие 5 лет. И только избранные попадают к нам, в медицину. Ну как избранные? Если вы обожаете ворчащих бабуль, жить не можете без крикового окна роддома: «Дорогая, а кто там у нас?» Или любите слышать из конца коридора: «Люся, где хлорамин?» Либо: «Дорогуша, а у вас сегодня клизма?» То вы по адресу божественной комедии «Данте» вас ждут 9 кругов ада. В нашем случае только 4. То есть 4 курса обучения профессии медсестры, фельдшера или зубного техника, смотря куда вам не повезет, повезет попасть. Первый курс. Уже сейчас ты понимаешь, что в ПДУ на повара, а потом в столовую к тете Люсе, как говорила мама, был все-таки не худший вариант. Хотя в это время приходит осознание того, что знание латыни иногда полезно, особенно в критических ситуациях. Например, в час пик в автобусе словосочетание «Мисс Утфиан Суппозитория», то есть смешая, дабы образовались свечи, приобретает иной смысл и становится родовым проклятием твоего обидчика, ну как ему кажется. На втором курсе ты понимаешь, что все не так безоблачно, и одной латынью не ограничится. Начинается ночной кошмар филолога, основы биологической физики и медицинская аппаратура, фармакология, коллоидная химия. Страшно звучит, правда? А мы все это учим. Если вы уже испугались и передумали подавать к нам документы, не спешите. Третий курс предвещает самое интересное – практику. Кто в вашем воображении медсестра? Это такая маленькая девочка, которая все время бегает за доктором, что-то записывает и иногда делает уколы? Нет. Мы должны дезинфицировать все помещения, предметы ухода за больным, уметь перетаскивать самого больного, производить с ним все необходимые манипуляции и параллельно быть ему личным психологом. И всему этому вас научат на практике. Но давайте не забывать, что пациент – это живой человек со своими потребностями и требованиями, которые в период болезни чудным образом начинают расти в направлении от плинтуса к потолку. К примеру, по общепринятой классификации существует 6 типов пациентов. Среди своих знакомых, друзей и родственников вы наверняка встречали все время ноющего человека. Я сегодня целый день чихаю, у меня слезятся глаза, а вы уверены, что это циркулоспорение поможет? Или стойте, я читал, что антибиотики при моей болезни не помогают. Нужно заварить крапиву, добавить туда сушеный зверобой, и еще глаз орла, 4 жабьих ножки, 10 грамм кошачьей шерсти и так далее и тому подобное. Таких пациентов есть множество, но если вы выбрали профессию по душе, они будут вам только в радость. Ну и наконец 4-й курс. Основная его масса уже мысленно выпустилась. На последние дни с друзьями, последние подходы преподавателей и злополучные выпускные экзамены все еще держат нас в сознании тяжелых будней. И если вам повезет нам поступить, пройдите этих 4 круга ада достойно, но и с весельем. И тогда на закате ваших лет вы непременно найдете, что вспомнить. Давайте еще разок бурными аплодисментами поддержим наш мед, ребят. Ну ради меня, ну пожалуйста. Нет, вы знаете, что я поливаю за это.
техніка, Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова і радіостанції Рекорд FM. Давайте поаплодуємо. Ще раз готуємо наші партнери. Ну а поки я вам незаметно переворачиваю страничку, я предлагаю ще раз поддержать всіх учасників сьогоднішнього праздника, дорогі друзі. Коледжу промисловості економіки.
що присутні учні, випускники зі школи у залі, ви сьогодні маєте можливість обрати навчальний заклад, до якого ви хочете вступити цього року або наступного. Дивіться номери і дивіться на студентів, дивіться на викладачів. Їх серця вже відкриті для вас і вони чекають вас у стінах наших навчальних закладів. Давайте ще раз поаплодуємо всім навчальним закладам нашого міста. Студентка педагогического университета. Университета, ну вот так, я лично сам, знаешь, повысил звание. Педагогического колледжа. Вот знаешь, такие взрослые девчонки, мне все время кажется, ну университет, ну какой колледж? Я здесь знаю. А, ну да, ты ж, да, я забываю. Итак, наш концерт продолжает студентка педагогического колледжа Наташа Рощенюк с песней. Наташа, группа поддержки это ОГОГО, больше чем сборная Украины по футболу, мне кажется, знаешь? Это так, давайте еще раз на Наташу поддержим, можно? Ребята, смотри, пакетов нарезали, собрались. Вот это поддержка. Представляешь, сам лопатка, лопаточка. Вместо парта. Я тоже порезал. Итак, все-таки давай пригласим исполнительницу, мальчик. Еще раз, Наташа Рощенюк, ваша Yeah.
Вот это серьезная поддержка. Давайте-ка еще, еще, ребята! Не, насправді круто. Я от розумію, що якщо хочеш отак от виглядати і так співати, потрібно йти навчатися у педагогічний самоколодж. Там гарні дівчата. Я знаєш, в меді теж нічого. Я за мед, все равно. Не знаю. Не убедишь. Педагогічний. Від усього, тому що наразі на цю сцену вийде людина, яку має підтримати абсолютно весь зал, правильно? Так. Да. Це, давайте, ви будете аплодувати наразі, я буду оголошувати. Дівчатко, можна підтримати цього залу? Ми серйозно. На сцені студентка Бердичівського медколеджу Ольга. Скажите, вам оценки какие-то пообещали?
Бердичівського медичного коледжу, підтримує весь зал. І Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Економісти їм по-любому пообіщають. Їх більше просто, головне без силофабрик, знаєш, до речі. От, друзі, ми переходимо до гумористичної програми нашого свята. От, зараз тут скажете. Ви хочете посміятися, друзі, вообще? А давайте порепетируємо, як ми будемо сміятися. Ти на дитячому дні. Ні, ну я шучу. Юморист. А можна попробуй? Я у мами комік. Давайте вот... все, взял. Да, вот так. Хочешь так, будем попробовать? Ну давай попробуем, на самом деле интересно. Ребята, умеете имитировать смех? А давайте будем смеяться и тихонечко хлопать. Все вместе смеемся и хлопаем. Знаешь, как будто сейчас я вот с другой стороны Букиных, понял? Ну хорошо, все, я как Света. Я как Света. Дальше. Окей, друзья, отже, мы запрошуем на эту сцену. Кого мы запрошуем на эту сцену? Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Ти що, ти брешеш? Зараз сам з ним подивлюся.
Тоді зустрічайте Ірину Кучеряву та Влада Данилюка! Скотіна! Я все бачу! Встань!
Ну, досі, що ж, підемо на базар, купимо біля до школи. Мама купе, мама купе! Боже мій! Який сарафанчик! Доті, скажи, пожалуйста, це лише я бачу, чи весь базар бачить його? Мама, весь базар бачить. Весь базар? Скажіть, будь ласка, скільки цей прекрасний сарафанчик? Скільки? 800? Ну, доцю, не дорого, як хоче, як халява. Доцю, я лише примірюю, купляти не буду, так? Дайте, будь ласка, примір з них сарафанчик. О, доцю, ну як, мамі, як? Нормально. Хорошо, да. Давайте його сюди купляємо. Все, доцю, йдемо тобі далі, купимо все до школи. Так, ручки, зушити. Тортик! Боже, доцю, я лише подивлюся, я купляти не буду. Скільки ця сумочка? 1000. Да, я лише примірю, добренько. Ну я мамі до сарафанчика, хорошо, сумочка? Хорошо. Добре, да. Давайте його сюди, берем. Ну все, дочка, йдемо далі купляти тобі все до школи. Портфель, ручка. Боже ти мій! Прям зрачки вдарило! Які туфлі! Скажіть, будь ласка, скільки у вас ці прекрасні лабутени? 2000. Доці, я лише примірюю, брати не буду, добре? Дайте помірю, можна? Так. Да. Оп. Ну як, мамі, доці, як? Ужасно. Хорошо, так. Да. Все, давайте їх сюди, хорошо. Так, знаєш, що доці, я подумала? Наступний рік, напевно, підеш в школу. Мамо, мені ж 12 років, я ще ні разу в школі не була. Доцю, мамі вже 30, мама ще ні разу замужем не була. Весняна погода, як жіночий настрій, завжди непередбачена, в більшості небезпечна та моментами забавна. І часто приносить неприємні сюрпризи. Дивимось. Залишається, звісно ж, сім'я, домашнє вогнище та діти. Отож, батько забирає дитину з дитячого садка. Что ж, здравствуйте!
хлопці. Я більше не буду їсти після 6. Не нервничайте, присаживайтесь, пожалуйста. Спасибо. Может, вам кофе? Можно. С молоком? С мясом. Кофе с мясом? Да. Может, лучше бутерброд? Два. Два с мясом? И три с рыбой. И кофе? Кофе не надо. Тогда, может, лучше чай? Можно. С сахаром? С майонезом. Ну, хорошо. А пока нам все это принесут, вы нам расскажете о проекте. Скажите, вам там хотелось кушать? Нет. Нет? Кушать не хотелось, жрать хотелось. Я знаю, что тренеры как-то должны были ограничить ваше питание. Скажите, что они сделали в первую очередь? В первую очередь они выбили зубы. Вам? Всем. Да, интересно, интересно. Расскажите, с чего начинался ваш день? С пробежки. Вы бегали? Бегали. Куда? Никуда, а от кого? От кого? От собак. Каких собак? Быстрых. Подождите, я не понимаю, но почему вы бегали от них? Ну, тренажеры мы съели еще в первый день. Как съели? Так, вместе со штангой. А штангу-то зачем? Кто-то сказал, что на ней есть блины. Но они же железные. Но такие вкусные. Ну, хорошо. А что было потом? Что дальше было? Потом у нас был разгрузочный день. Разгрузочный день? Нас повезли разгружать вагоны. А что было в вагонах? Ящик. С чем? С колбасой. Вас заставили разгружать ящики с колбасой? Падлы, я там чуть не умер. От тяжести? От запаха. Да, я понимаю. Но скажите, эта разгрузка дала какой-нибудь результат? Я потерял целых 3 килограмма. Чего? Слюны. Да, понимаю. Скажите, такой вопрос. А чем вас там кормили? На завтрак? Да. Укропом. На обед? Укропом. На ужин? Укропом. Вас что, кормили одним укропом? Нет, были еще и котлеты. Из чего? Из укропа. Да, я так понимаю, укроп это было блюдо дня. Да там вся еда была одна сплошная блюдо дня. Помню, как-то я с товарищем во дворе нашел грибы. Какие? Непонятного вкуса, непонятного цвета. Ну, на вкус и цвет товарища нет. Вы правы, товарища нет. Хороший был парень, разбирался во всех диетах. Опытный был? Да, он на этом деле кошку съел. Может, собаку съел? Кого словил, того и съел. Я точно не помню. Да, интересные получаются пироги. Не говорите о еде. Я не говорила. Вы сказали про пироги. Мне плохо. Не говорите о еде. Хорошо, не буду. Такой нейтральный вопрос. Скажите, как вы проводите свой отдых? Зима на лыжах, осень в Египте, весна в Греции. А как лето? Какая как лето? Я же вас спросил, не говорите о еде. Все, все, хорошо, не буду. Где вы живете? В Одессе. Замечательно, на какой улице? Мясоедовская. О боже, я же вас спросил, не говорите о еде. Извините, извините, у вас дети есть? Да не говорите слово «есть». Классно, переборщила. Да что же это такое? Хорошо, такой нейтральный вопрос. Сколько вам лет? Да какое вам лет? Я же вас спросил, не говорите о еде. Хорошо, я не буду говорить о еде. Да не чавкайте здесь. Да я не чавкала. А кто чавкал? Да я не буду вообще с вами говорить. Что вы на меня так смотрите? У вас нос картошка. И ухо на вареник похоже. А что у вас во рту? Язык. Язык. Заливной язык. Отрада, помогите! Ну що ж, а ми продовжуємо. Аня, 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 зачекай. Що? Я розумію, що це не по сценарію, так? Да? Але я хотів би признатися в коханні, можна? Ну, якщо в коханні, то давай. Розумієш, я з нею вже реально 4 роки. І я зрозумів за весь цей час, що я не можу без неї. Я просинаюся, я думаю про неї. Я просинаюся, я також думаю про неї. Вона – це реально моє все. Вперше її побачив на бікбордах нашого міста і зрозумів, що я щиро закохався.
Комуна зі мною, моє серце тліє. Дорогі друзі, а що ви подумали, що всі ці прекрасні слова, сказані в адресу коханої дівчини, ви помиляєте? Стипендіальна карточка! Заставить ваше серце! Биться частіше! Чого вчора на парі не було? Та що ти на одну пару пропустив? Що мені будете?
шановні студенти, тема нашого сьогоднішнього заняття плавно витікає з попередніх двох. Теорія гомогенних і гетерогенних процесів у сполуках бериллію. Так, подождіть. А де ж хімія та наука вещества? Таблицу Менделєєва придумав Менделєєв. Сера плюс водород, сера водород. Ну, це ми пройшли на першому занятті. А це всього лише зустрічення. Так, хто мені з вас назвав формулу гідроксиду магнію? Так да хто, хто? Відкриваємо 257 сторінку підручника. І скільки ж людей піду ще заняття? Можна вийти? Так, будь ласка. Ой, ти рискуєш. Просто запам'ятайте, що в гомогенних і гетерогенних процесах сполуки зв'язані між собою ковалентним зв'язком. Жалко. Ну що тобі жалко? Жалко парня, який вийшов. Ну я чого стати? Ти розумієш, що ти навчаєшся у Бердичівському педагогічному коледжі і списати на екзамені у тебе не вийде. Ви забрієте, і я спішу. А тепер зберися і скажи все речення повністю. Коли я тебе зустрів, мої очі налися вогнем палкого кохання. Боже, ти мене такий романтик. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми замовлятимемо картопляне пюре з духмяним тмином, жовто-гарячими помідорами і питимемо морквяний сік. Не знаю, морквяний. Духмяний, тьмяний, не знаю. Записав? Ні, так давай сюди, сточок. Шановна, три помилочки. Ну. На що її навіть не розраховувати. І що? Ти готувався до мене? Та ні! Ну і дарма! До більшості екзаменів студенти готуються в останню ніч. От тоді там і відкриваються всі суперстійності студентського мозку. Чого ви не ходили до мене на пари? Вибачте, я просто забив. Може, забув? Може. Так, тягніть білет. Вже, да. Тягніть. Вже можна, да? Ну, читайте на мене. Номер. Ну, білет-номер. Білет-номер. Номер білету. А, ось це ручкою, да? Білет номер один. Ну, перший білет. Да. Взагалі вам пощастило. Це найменше білет, який тільки можна було витягнути. Читайте голос питання. Та я хочу, але... Читайте питання.
багато незнайомих слів. Ну що там можуть бути за незнайомі слова? Наголос боюсь неправильно поставити. Теорія матеріалізму, її апологети і вплив на промислову революцію. Все ж таки апологети, да? Це те, чого я боявся. Ну що ж там болятись? Це ж те, що я читала на першій парі. Ні, на першій апологеті не було. А ви були на першій парі? Ну звісно, це ж коли сніг пішов. Ну, взагалі-то це було у вересні. Ні, професор, ви помиляєтесь. У вересні снігу не було. Так, все, стань і готуйся. Анастасія Петрівна, ну що ж у нас? Ну що ж, третій курс. Ви все замалили, і я готова ставити двійки. Два поставили так, два поставили ось. Я вже бачу твій страх, і мені це приємно. Мені приємно твої лаве, і не потрібні твої подачки. Анастасія Петрівна, ну хоч мати шарти! Ну нічого, від мене ще ніхто не
Окей, друзья, мы продолжаем. Продолжаем сегодня праздновать Скажите, юмора. В зале кому-то нужен доктор? Зашушукались там. Нужен доктор в зале, друзья. Девушка какая-то поняла, на самом деле. Спина. Вот. Я тебя не перебиваю, ты продолжай. Ты знакомишься или что? Да. Ладно. Браво. Итак, дорогие друзья. Ваши обласки на сцене. Давай почерпим этого лошадь, потому что петренку. Я предлагаю вообще похлопать. По-моему, стали засыпать. Друзья, кто-то уснул уже в зале, интересно. А то храп слышит голову, да, что близко. Ладно, окей, но сейчас я вам скажу. Коля от адреналина, ребята! Мне уже вкололи, я пошел. Давайте еще раз проклоним обласком Петрима, а молодой номер, мы еще раз засыпали. Чтоб не спали. Сейчас будут мои любимчики. Мои любимчики. Я за них все, не знаю. Кто? Называй, ласкай мои уши их названием. Да. Отже, дорогі друзі, запрошуємо на сцену Бердичівський медичний коледж. Ваші обласки! Яка невідкладна допомога при відкритому переломі?
давайте подивимось на ситуацію, коли студенти Бердичівського медичного коледжу здають анатомію на зимовій сесії. Стоп! Що це таке? Де система цього Станіславського? Де він
все-таки людина. Мадам, хоч якісь відчуття маєте чи ні? Санітар, ви зрозуміли? Ці вже м'яки. Розпочинаємо заново. Це на перший дубль другий. Можна мені якусь згодь? Ой, вийди хоч ти звідси. Щоб ти на трактором переїхав. О, Господи! Мене попала куля 45-го калібру. Я помираю. Не бігати мені більше по травичці. Не бачити мені більше сонечка. Не пити пиво. Мамо! Привіт, чуваки, коротше, тема така. Мене шманюли. Я вмираю. Ма, зацени. Син, що з тобою? Я здихаю. Зацени. Та отак. Лікар, іди сюди. Ти вірно помираєш? Ну так. А то дай тобі дорога. Зацени. Thank you.
Хочіше, хочіше, друзі! Дивіться, що це є секрет. Знаєш, просто виходить гарна дівчинка, співає гарну пісню, зал рветься, клас. Можна завершувати концерт. Але ні, тому що у нас ще є багато гарних людей. А тому що у нас ще є номери. Потому что у нас еще есть классная девочка и классный мальчик, которые представляют Бердичевский педагогический. А именно Елена Литкович и Свиренко Максим. А с какой песенкой? А не знаешь. С этой? Ваши аплодисменты.
сегодня так выбежали об... Что? Нет, нет. Да. Друзья, по дополнению сказала, мы смотрим, что маршрутка для хозяйки все-таки уже уехала, скорее всего. Поэтому мы будем продолжать дальше объявлять и, естественно, на эту сцену. Выходят любимчики тех, у кого больше всех целлофановых пакетиков. Ребята из педколледжа. Те люди, которые потом станут учителями. Давай их с собой заберем, честно. Никита, ты знала сегодня? Жить будете у Германа. Итак, интерактив, светская жизнь. Вертический, педагогичный. Педагогічного коледжу. І за це сьогодні повернути нашого спорту.
Вертичівський педагогічний коледж. Просто ще раз поговоримо. І справді кайфово. Та мені страшно вас. Столько времени і йду. Там дуже багато дівчинок, які тебе не поб'ють, не бойся. Вот именно девушки меня побьют. А можно еще раз, практически патологически? Друзья, успокойся. Успокойся, хватит мучить девушек. Хватит наслаждаться за чужой счет. Фух, выговорил. Интерактив наступный. Зараз явится на этой сцене, друзья. Теперь я. Можно я? Да. От Бердичевского медколледжа. Вот они уже стали любимчиками, видишь? Вот ну, одну секунду. А можно вот зараз мы скажем момент, а вы підтримуєте, як ми сказали пір. Домовились? Давайте так спробуємо. Ну давай. Давайте вот підтримуємо весь зал. Такі вредні всі. Как на утреннике. Дед, Ларус. Отже, друзі, на цій сцені Бердичівський медичний коледж. Давайте їм поаплодуємо. Вот так.
давайте наше останнє питання. Що з'явилося нового в медицині? Чоловіче, будь ласка. Медицина. Сама медицина? А щось не задовольняє вас в медицині? Будь ласка. Не задовольняє. Це за мене. Що саме? Некоректне відношення до людей. Всем, кто без фонариков, завтра на пересдачу.
Это кто без фонарей? Мы продолжуємо. А можна ще раз підтримати оплесками вертичівські? Ми продовжуємо. І на цій сцені вже випускниця цього ж самого коледжу, співачка і дуже красива дівчинка, як нас просили сказати, і як воно є. Анастасія Крук, ваші оплески! Свет.
точніше. Бо таке саме підходить до свого завершення, і мені б хотілося нагадати вам за скульптури імені Олексія Шабельника, ваші обласні друзі. Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Давайте також поаплодуємо. І радіостанції Рекорд FM. Їм також можна поаплодувати. Що ж, дорогі друзі, Ді Капріо в фільмі «Виживший» даже не снилось то, через що сьогодні пройшли ми. Наконец-таки фінальна пісня солістів всіх коледжей, поэтому, я думаю, стоїть їх поддержати. А іменно, наверное, моя самая-самая любима пісня. Аганельзе. Все буде добре. Ура! Всім дякуємо, всіх вітаємо з весною, з першим квітням, з ним!